А чого ти не на війні? Дуже сильна паніка, сильний страх. Переїжджав в дитячих памперсах, ховався. Брали там десь автомат, фотографувалися і йшли додому. Ксенія Мішина телефонувала. Вона плакала. Я не знаю, можна це казати чи ні? Ти не вмієш брехати. Злата Огневіч зустрів її. У нас були побачення в Чернівцях. Все треба було зробити інкогніто максимально, щоб нас ніхто не бачив. Мені здається, що ти закохуєшся. Так. Нарешті. Нарешті. Нарешті я знайшов дівчину, з якою хочу бути, яка мені цікава, подобається. Настав твій зірковий час. Як ти? Хто нині поруч? Давай контакти. Сім'я, кохані, як ти? Ми переможемо, а оркам гайки. Як ти? Вітаю, я Григорій Решетнік, і це проєкт «Як ти?». І сьогодні зустрічаюся з улюбленими учасниками «Холостячки», аби спитати в них, як ти. Олексій Тригубенко, Андрій Рибак. Олексій Тригубенко – підприємець, який підкорив серця мільйонів телеглядачок. Але почув «ні» від Ксенії Мішиної у фіналі першого сезону проєкту «Холостячка». Андрій Рибак – гуморист, радіоведучий, блогер. Шокував глядачів тим, що зізнавався у коханні водночас двом жінкам – Ксенії у проєкті та Аліні за кадром. Ксенія цього пробачити не змогла, а Аліна згодом стала його дівчиною. Хлопці, надзвичайно радий вас бачити. Почну з традиційного запитання. Льоша, як ти? Гріша, я теж радий тебе бачити. Я в нормі, якщо можу так сказати. Слухай, ти опанував українську мову? Так, в якийсь момент, десь через дві неділі... Ну, неділі, бачиш, ще поки... Що я неправильно сказав? Тижні. Тижні, так. Це трохи переб'ю тебе. Якщо людина переходить на українську, не можна її виправляти, не можна відбивати бажання. Тому дві неділі, Льоша, хай буде. Я просто все життя розмовляв російською мовою зі своїми батьками, в побуті, в роботі. А потім, як почалась війна, десь через пару тижнів, коли людина розмовляла російською мовою, починало це якось бісити мене. Кожен день все частіше спілкувався українською мовою. Слухай, в тебе чудова українська. Дякую. Розкажи, будь ласка, як ти вже українською? Пройшло багато часу після початку війни і якось вже пристосувався до реалій. В якийсь момент я зрозумів, що є речі, на які я можу вплинути, і на які не можу вплинути. Щоб закінчилась війна, я не можу на це вплинути, тому треба продовжувати якось далі жити. Але, звичайно, життя трошки змінилося. Андрій, як ти? Я зараз також пристосовуюсь до реалій і більш-менш вже адекватно сприймаю дійсність, хоча перші дні війни це був ступор, я взагалі не розумів, що потрібно робити. Як ти, Алін? Звісно, могло бути краще, але я розумію, що є люди, яким набагато тяжче. До 24 лютого Аліна мені кожного дня майже казала, що давай відразу вирішимо, який в нас план дій. Куди ми поїдемо, що ми робимо, давай, що ми будемо робити. Треба купити їжу, ми маємо бути готові, це може статися. Але Андрій, він не вірив, він мене заспокоював, тому ми нічого не підготували. Він казав, 100% нічого не буде, хвилюватися не треба. У нас в родині я також був оптимістом. Льош, чи розумів ти, що робити 24 лютого, чи очікував, що розпочнеться повномасштабний наступ країни-агресора на Україну? І взагалі, де застала тебе війна? Лягав спати, як звичайний день. І о 7-й ранку до мене позвонила моя мама зі словами: «Льош, почалась війна». Вона була налякана, вона плакала. Вімкнув телевізор, почав дивитись новини і потім почав дзвонити до свого партнера по бізнесу, казати йому, що треба збиратись, зустрічатись з усіма, тому що в нас люди, нам треба вирішувати, як далі бути. Тобто за команду ти почав думати? Так, просто в мене велика команда, багато людей і є зобов'язання перед усіма. Слухай, ти зараз так спокійно все розповідаєш, ти так і поводився спокійно? У мене була дуже сильна паніка. Сильний страх. Я просто якось намагався не показати його людям іншим.
Я подивився на, там у мене автопарк, так машини стоять, офіс. І я в якийсь момент подумав, що може це останній раз, коли я бачу взагалі свою роботу, свої машини, свою команду. Багато машин знаходиться в одному місці, їх можуть розбомбити. Все, задля чого ми працювали там 5 років, можемо все втратити в якийсь момент. Завтра це може статися. Або сьогодні. Або сьогодні. Просто не знаєш, яке правильне рішення прийняти. Де вас застала війна? Ми були вдома. Прокинулись десь в 5-6 ранку. Так. Зателефонував мій друг і сказав, що почалась війна. Я вийшов на балкон, просто бачив вже, що багато людей вже з валізами виходили, вантажили все це в автомобілі. А вибухів ви нічого не чули? Ні. В районі вокзалу тоді там нічого не було. Угу. Це був такий якийсь ступор. Він виглядав зляканим. Угу. А що ти відчула в той момент, Аля? Я також відчула страх, але я подзвонила одразу батькам, вони ще спали, я їх розбудила. А ти звідки, сказала, і де батьки живуть? В Хмельницькій області живуть. Працюють на атомній станції Хмельницькій, вони сказали, що вони не можуть залишити роботу, і вони, щоб не сталося, вони залишаться вони в себе в місті. А вони вдвоє працюють? Так, так. Першою думкою в мене було, що логічно, певно, буде зняти гроші з картки. Я пам'ятаю, що я стою біля банкомату, і там якийсь хлопець готує шаурму. Іде торгівля, так, спокійне життя. Так, то кав'ярня. І бачу, що люди так ходять, але ніби всі якось не вірять в те, що відбувається. Ну, звучить сирена. Я зняв гроші і поїхав додому, і ми зайшли в магазин, там почали щось купувати. А ти взагалі реагував якось на сирени, тривоги, там переховувався в бомбосховищах? Так, коли перший раз почув сирену, це було страшно. Якраз в той момент до мене дзвонила моя колишня. Просто сказала, що їй страшно. І я зрозумів, що їй треба допомогти теж. І я подумав, що буде правильно її вивезти до батьків за місто. До своїх чи до її? До її батьків. Щоб... Тому що я нічому не здивуюся. Ні, таке теж могло бути, звісно. А чому вона подзвонила саме тобі? Ну, це була колишня, з якою ми прожили 7 років. Це дуже близька. Це близька людина, так. Вона була самотня. Тобто була самотня, вже не самотня. Боже, Гріша, я поки... Ні, ми не поновили стосунки. Це не єдина колишня, яка мені позвонила, Гріша. Серйозно? Мені всі колишні позвонили. Всі просто всі знають, що у Льоші є автомобіль. Так, і бензин. Льоша, багато дівчат серйозно дзвонили? Так, реально всі колишні позвонили. Настав твій зірковий час. Війна, вона часто дуже фільтрує на людяність. Ми взагалі планували залишатись в Києві, але потім Ліна зізвонилася зі своєю подругою. Вона була там трохи розгублена. Була після операції. Вона сказала, що я не знаю, що робити, я не зможу сама там доїхати. Ми вирішили її забрати. Ну і я потім вирішив, що все ж таки варто вивезти дівчат за кордон. Ліна не хотіла, але я вмовив. А чому не хотіла? Ну тому що. Це логічно, що жінки, дівчата можуть залишати Україну, а чоловіки мають залишатися. Мені було спокійніше поряд з Андрієм, я хвилювалася. Чим одному буде морально тяжко. Андрій такий, він не сказав би. Він сказав, ні, все добре, їдь, але, можливо, він це погано би почував. В такий тяжкий час краще бути разом. Тому я казала, я не поїду. А які слова Андрія, можливо, переконали тебе? Переконали, що ну, я не залишу подругу одну, це неправильно, і треба моя підтримка, і я вирішила поїхати. Перший день, 24 лютого, ми доїхали тільки під самий ранок до Чернівців. У нас там є гарні друзі. 25-го, виходить, приїхав навіть вже Льоша Тригубенко туди. Угу. Це він також, це наші спільні знайомі. І ми ще день-два були в Чернівцях. Я подзвонив до свого партнера, кажу, Льоша, збирайся, бери дружину, бери Анечку, я якраз хрещений батько, і забирай їх, і поїхали в Чернівці, і я все організую. Тому що якщо б я не поїхав, він би теж не поїхав в Чернівці. Зустрілися ви вже в Чернівцях? Так. Перші дні ми проводили... Всі в телефонах. Так, я пам'ятаю, просто, новини читаєш, ну і намагаєшся допомогти. Весь час на телефоні евакуюєш, я теж друзів евакуював із Ірпеня, з Бучі. Почали думати, що давай якось використовувати там ресурс, там той же Інстаграм, який в нас є. Ми збирали кошти в себе на сторінках і передавали ці кошти хлопцям з місцевого бізнес-клубу Чернівецького. І вони організували такий штаб. У них там склад, вони все офіційно, прямо для військових частин, тобто прямо в руки передавали. І ми вирішили, що ідеальна схема. Скільки вдалося зібрати коштів? 400 тисяч. Тисяч гривень, так. Да. І закупили багато тепловізорів. Потім вже переключилися на авто, на амуніцію.
Хлопці з передової вже користуються обновками. Я зараз розвожу гуманітарну допомогу. Дякую всім, хто долучився до збору, тобто вам. Впевнений, що з такими людьми, як у нас в країні, перемога настане дуже скоро. Потім я вже відвіз дівчат. Вони перейшли пішим шляхом кордону, і їх забрав там знову ж таки знайомий. Але ми домовились, що я поїду на декілька днів, скоріш всього. Подруга поїде по своїм справам, і я повернусь. Ну, да, така була домовленість. Я також думаю, ну, можливо, це там затягнеться, але виявилося, що Аліна, як домовились, так і повернулась. Так і повернулась. Аліна могла б виїхати і в Туреччину також до сестри. Просто, знову ж таки, бачиш, це така людина, яка ні, я буду з тобою, давай, я повертаюсь, все. Я тебе люблю. І я тебе люблю. Знаєте, ті, хто знаходився на Західній Україні, особливо в перші дні, там дуже близько кордон. І знов-таки, я знаю, що ви не з тих, хто переїжджав в дитячих памперсах або якось ховався, але ну, певна спокуса, мабуть, була в кожному. Залишити Україну, переїхати. З самого початку я прийняв рішення, що я не буду виїжджати з України. Почались також пропозиції, що у нас є зараз знайомі, ми вас перевеземо там через річку, через поле. Я сказав, що ні, я не буду переїжджати. Навіть морально якось було, напевно, вже не до цього. Знаєте, мені навіть закон дозволяє залишити Україну. То як багатодітний батько, але ми також евакуювалися з родиною на Західну Україну. І якби складно, дітям не давались тривоги, сирени, а ми переховувались в бомбосховищах. Все одно прийняли рішення, що на Україні легше допомагати і ну, взагалі займатися комунікацією, волонтерською діяльністю. Але так чи інакше, що б ти не робив, чи то публічно допомагаєш, чи не публічно, як то кажуть в інтернеті, все одно прилітає в соціальних мережах, що кожен з нас має бути на передовій. В озброєнні, в камуфляжі. Чи писали вам це? Писали. Ну, а чого ти не на війні? Угу. І я навіть не знаю, що цим людям відповідати. А як для себе ти пояснював? Тому що ну, у мене спочатку такий був ступор. Я 2 тижні не виходив взагалі з будинку. Мені справді здалося, що всі мають йти на передову. Так, але я не теж хотів робити це заради там, красивих фото або ну, робити видимість, тому що справді там, дружина не відпускає. Ну, і не відчуваєш тобі, ну, у нас собі ці сили, щоб бути там прямо сьогодні. Я хотів записатись в тероборону, я десь на 3-й чи 4-й день набрав знайомих своїх. Вони сказали, що у нас зараз тероборона повністю укомплектована. Я вирішив трохи почекати і потім все ж таки вирішив, що можна робити те, що гарно виходить в тебе і допомагати, і, як ти кажеш, на іншому фронті. У мене постійно було відчуття провини, що комусь гірше, ніж мені. Я тут, ну, воно всередині, я хочу серйозно допомагати, да. Саме, і я не можу сидіти, я ж типу мужик. Приходжу там на зустріч, кажу, хлопці, хочу там вступити в тероборону, хочу там на передову. Там такі здорові пацани, отакі, під 2 метри ростом. А вони мені сказали, що, ти знаєш, от в кожної людини є свої слабкі і сильні сторони. От каже, ти коли там будеш, там в теробороні або на передовій, тебе знімуть за секунду. Знімуть, це можуть вбити. Ти там не сильний, розумієш? Ти там нуль взагалі. Льоша, ти краще подумай, чим ти ще можеш бути корисний, чим ти можеш допомогти. В тебе є якісь навики, які нам теж потрібні. Якщо ми всі хлопці підемо на передову, хто буде там нам там щось доставляти, або якусь гуманітарку, або якось ще допомагати. До мене якраз позвонили люди з Києва, знайомі, сказали, що для тероборони потрібні автомобілі. І якось ми почали машини видавати для тероборони в Києві, потім я позвонив в Дніпро, в Дніпрі теж видавали. Я все одно відчуваю себе якось, типу, що я мало зробив. Зрозумів, що людям дуже важко пересуватися по місту, в когось залишились там батьки, комусь треба на вокзал, є люди, які хворі, їм тяжко доїхати до вокзалу. Ми зробили такий чат, я виставив сторі, сказав, люди, якщо вам щось потрібно, пишіть запити просто в чат. І там будуть водії саме брати. Якщо зможуть, це безкоштовно. Так почали возити і допомагати людям по Києву. Вроді трошки легше стало, але все одно відчуття провини. А чи пройшло воно? Навіть зараз трошки воно є.
ми вирішили просто роздавати машини людям, там хто велик, в кого велика сім'я, там мама, там ну багато дітей, дружини. Просто видавали машини, щоб вони їхали в Західну Україну. Льош, я, ти знаєш, принагідно і публічно хочу ще раз подякувати тобі, тому що справді, коли в мене була потреба евакуювати знайомих з Києва, я шукав безліч варіантів, всі водії були зайняті, і я тобі зателефонував, ти сказав, зараз знайдемо водія, ти допоміг знайти, це був супер професіонал. Дякую ще раз, і ну справді, це величезна робота. Але сидячи в Чернівцях і роблячи це онлайн, ти не відчуваєш, що ти допомагаєш, ти щось робиш. Тобі здається, що ти все одно мало зробив. Ну це чисто. І постійна провина якась. Я, да, мені здається, ти ж це... пам'ятаєш, я тобі да, ну мені здається, ти просто трохи заганявся. Я відчував почуття провини. Ну так тим людям, які зараз боронять країну на передовій, від того, що ти будеш грустно сидіти на дивані вдома і плакати, їм від того легше не стане. Їм стане простіше, якщо ти підеш, не знаю, збереш кошти, дасиш авто, допоможеш їх рідним виїхати в безпечне місце. Вони будуть розуміти, що у них надійний тил. Знаєш, це ніби от ти привозиш гуманітарну допомогу в якийсь склад, і ніхто ж не може порахувати, як саме ти допоміг людям. Ти просто її привіз, і все, це єдиний факт. А далі, як, наприклад, ця гуманітарна допомога допомогла людям? Можливо, вона врятувала комусь життя, ця їжа, чи там ця ковдра, ну, будь-що. Андрію, ти в соцмережах висвітлював трагічні події, пов'язані з твоєю школою. Так, це в Житомирі, це ліцей. Його розбомбили, будуть зносити і відбудовувати. Я приймав участь у Львові в імпровізаційному шоу благодійному. Ми збирали кошти для ЗСУ і їх зібрали порядка 60 тисяч гривень. Ми відправили їх в фонд школи. Я розумію, що це ну, якби в масштабах, напевно, відбудування там, цілого закладу це небагато. Але й немало. Але й немало. Андрію, ти професійно займаєшся гумором, задіяний в івент-сфері. Як вплинула війна на ваш побут? Звичайно, івент-сфера взагалі зараз лежить, ніхто зараз не святкує нічого. Поки що нема що святкувати, тому важкувато. Ти знаєш, в мене на початку війни ну, взагалі такий відчай був. Я взагалі вважаю, що все буде добре. Зараз такий час, не варто хвилюватися, ми все переживемо. Ми обов'язково переможемо і настане час і для розважальних шоу. Чим ти займалася до війни, чим зараз займаєшся, які плани? Я займаюся одягом. Моя рідна сестра живе в Туреччині, вона шиє там одяг, і ми його продаємо тут. Перший місяць, звичайно, ми не продавали, але зараз потрохи-потрохи ми відновили роботу. Вони зараз зробили гарний, розкажи, що ти стіснюєшся. Серію футболок з патріотичними принтами, частину прибутку віддають на допомогу ЗСУ. То і на це вели, і це на це був непоганий попит. Аліна відправляла і за кордон, за кордон, Швейцарію, в США. Зараз я так розумію, можливо, навіть в чомусь ти утримуєш родину, більше заробляєш. Ні, це неправда. Я трохи відклав збережень, і зараз ми їх активно витрачаємо. Освоюємо. Звичайно, вони тануть да, потроху, але я сподіваюся, що все буде в порядку, впевнений. У вас спільний бюджет? Ні. Ну, мої гроші – це мої гроші, Андрія – гроші – це наші гроші. Це, та. Це ефективна схема, так, як і має бути. Так, мені подобається. Льош, чи вдалося зберегти бізнес? Так виявилось, що є компанії, мої конкуренти, які перестали працювати. Ні, розкажи просто, що всі твої конкуренти, які тобі дзвонили, вони всі на Балі, на Шрі-Ланці. Повтікали? Та блін! Ні, ну вони раніше поїхали. Просто... А, типу фішка, я не встиг повернутись? Ну я просто не можу так говорити про свої конкуренти. Я... Це вибір кожного. Я просто кажу, що були компанії, які припинили свою роботу. І це для мене виявилась можливість, тому що я відкрив філіал у Львові. Зараз у нас проблеми в компанії, вона не заробляє кошти. Ну, вона працює просто на те, щоб люди отримали свою зарплату і щоб всі інвестори отримали свої дивіденди. І ти зберіг команду? І я зберіг команду. І стосунки з інвесторами? І стосунки з інвесторами. От коли почалась війна, настільки швидко ти починаєш думати, що ми філію відкрили там за 2 неділі у Львові. Все, там вже команда професіоналів, всі працюють. Я вже знайшов людей, які можуть працювати в Івано-Франковську, в Чернівцях, їх багато. Зараз такі важкі часи, я розумію, і війна, але це теж може бути, мені здається, шанс зробити нову компанію.
зараз підприємці – це ті люди, які можуть давати можливість якось далі жити, заробляти кошти. Тому всі в плюсі. Ти продовжуєш бути ідеальним. І тому мені здається, що саме цю ідеальність він хоче, щоб і відносини були ідеальними, щоб прям навіть з дівчиною так все склалося. І, можливо, десь тут трохи перегибав. Льош, а багато дівчат, які шукають можливість побути з тобою, сходити на побачення? Звичайно, мені пишуть в Інстаграм, але зараз війна, зараз не до, там, до побачень якихось там. Злата Огнєвіч, сидячи на цьому дивані, також казала, що зараз не на часі. До речі, вона сказала, бачили, зустрічались, Льоша Тригубенко. Так зашарілась, наша Льоша. Серйозно? Ну. А я думаю, чому мені пишуть за Злату Огнєвіч? Я просто її зустрів в Чернівцях. Просто зустрів її і кажу, о, Злата, привіт. Вона каже, привіт, і от збираюся в Америку якраз на концерт, і я їй побажав удачі. Ви якось переписуєтесь, зідзвонюєтесь? Ні, не переписуємось. В неї ж там історія, там же ж Тарапата, Андрій, ну я не хочу, це другий сезон. Я краще Енерту напишу. Ксенія Мішина телефонувала, аби допоміг. Я її теж бачив. Де бачив? Я Ксенію зустрів до війни. До війни. Вона з Елертом була? Вона... Там щось в них якісь качелі, я туди не внікаю. Так я... ти зустрів, коли качелі почались? Я не знаю, коли вони почались. Я просто думаю, що я її зустрів, і я... І я почались не... качелі? Я не питав. Ну, да. Підходив до неї, просто питав, як справа, як життя. А вона сама була? Бо кажуть, що Елерт ревнивий. Велер, так, турнівий, звісно. А ви не спілкуєтесь з Сашою? Не спілкуємось так. Ну, це не моя історія, типу, бути другом, щоб колись, може бути, вона зверне на мене увагу. Такого в мене не буде. Вона вже рішення прийняла. До речі, ви спілкуєтеся з Сашою і Ксенією? Так, взагалі, там, трохи раніше ми навіть зустрічались, це в Одесі, здається, було, ми навіть гуляли разом. Там, у нас є а це коли було? Минулого травня, десь рік тому. Ага. А вони досі разом? Відчуття, що в них якийсь доволі зараз непростий період. Мені часом здається, що вони передають через інтерв'ю одне одному якісь меседжі. Будемо сподіватися, що вони їх знайдуть, ці відповіді, де в будь-якому випадку. Можеш мені пояснити, чим відрізняються ваші стосунки з Аліною від стосунків Саші і Ксюші? Ну, з того, що я знаю, можливо, з самого початку ми не ідентифікуємо один одного, як, знаєш, там, як приз в шоу. Ми ніби більш рівноцінно один до одного відносимося. Тобто нема такого, що, типу, ну це ж я тебе вибрав чи вибрала. Ага. Знаєш, от мені так здається. Насправді, які в тебе емоції до Ксюші? Ну, так, пройшов вже час. Мені було приємно побачити Мішину. Угу. Я її бачив ще на зйомках танці нового проєкту СТБ. Тобто там зустрілися. Ти так. Був один? Ні. Я був з дівчиною, якраз познайомились там за місяць до війни десь. Її звати Аліна. А мене з нею мій друг познайомив, вона сама з Чернівців. А вона знала, що ти завидний холостяк країни? Так сталося, що вона жила деякий час за кордоном, тому вона не дивилась шоу «Холостяк, холостячка», вона не знає, хто я, взагалі нічого про мене не знає. Була класна історія, коли ми стояли в холі, і до мене підходить там чоловік і такий каже, «О, Льоша, привіт, а може з тобою сфоткатись?» Я такий, «Да, давай сфоткаємось». А вона така дивиться, така, «З тобою що, люди фоткаються? Чому?» І сміється. Серйозно? «Чому з тобою люди фоткаються?» Я їй кажу, та він може мене переплутати там з якимось актором. І потім вже підходять хлопці з «Холостячки 2», з другого сезону ми там розмайомились, і вона починає розуміти, що ми знімалися в якомусь проєкті. Угу. Вже десь через 3 неділі, як ми спілкувалися, вона дивилась «Холостячку» і сказала, що дуже, ну, дуже добре, що я не дивилась цей проєкт, бо я тебе пізнала таким, який ти є. Ну, а так в мене були б вже якісь враження від тебе. Якась думка вже, знаєш, склалася. Після того, як ви відвідали зйомки на телеканалі СТБ, у вас були ще побачення, зустрічі? Так, завжди придумував якісь прикольні побачення. Як ми пішли на зйомки, там разом малювали картину. Там вона казала, що Льоша, а що, у нас тепер завжди такі будуть цікаві побачення? Кажу, звичайно. В цьому плані навіть добре, що вона не дивилася «Холостячку». Я був щасливим, я думав, ну,
Бінго. Так. Нарешті. Нарешті. Нарешті я знайшов дівчину, з якою хочу бути, яка мені цікава, подобається. Зараз вона теж за кордоном. Ми не разом. І скільки ви вже не бачилися? Вона поїхала до Чернівців за 2 дні до початку війни, і після того ми вже не бачилися. І ви якось підтримуєте контакт? Підтримували активно контакт. Я завжди їй казав, що там зараз війна закінчиться, там плюс-мінус 2-3 дні, і вона повернеться до Чернівців, і все буде добре. Але війна продовжувалась. А ти кликав її в Україну? Поки війна, я не можу людину заставляти приїжджати в Україну чи кликати її назад. Я ж розумію, що війна. Зрозуміло, що вона просто навіть не через те не хоче повертатися, тому що там, мовляв, будуть якісь бойові дії, от вона боїться цього. А вона більш все ж таки не впевнена, що взагалі в Україні в неї буде можливість, там, наприклад, працювати. Хоча Льоша, наскільки я знаю, він казав, що там, мовляв, я тобі допоможу, і там, і все. Тобто тобі... пропонував варіант. Так, да, але їй хотілося якоїсь 100% впевненості. Тобто вона така, от скажи мені точно, що прям чуть ли не розпиши мені по списку, куди там ми будемо, що ми будемо якісь робити. Гарантії? Да, ну, напевно так, але... Їду, пам'ятаю, в машині такі їду, блін, ну якого фіга, чому саме зараз почалась війна? Чому не через місяць-два хоча б? Ми б вже, я думаю, у нас були більш серйозні стосунки, і тоді, думаю, вона б не залишила Україну. Коли почалась війна, мені чомусь ще більше захотілося там якусь кохання, дітей. Я думаю, якщо б в мене була жінка, ми б 100% взяли б дітей вже. А про що ти мрієш зараз найбільше? Щоб закінчилась війна, і Аліна повернулася в Київ. Ви скільки разом? Майже 2 роки. Як вплинули взагалі ці події на стосунки? Ми стали ближче. Якось під час війни, по-перше, ми все ж таки завели кота, а по-друге, ми вирішили одружитися. Да. Вирішили одружитися? Так. Вітаю вас. Дякую. Я щасливий від того, що холостяків стає менше в нашій країні. Зразу скажу, це не через те, що, мовляв, ну раз от вже така ситуація, треба давай. Одру. Це все було заплановано. Тобою чи Аліна? Нами, разом. Ми це обговорювали. Аліна мені розповідала, є чіткий план, як має виглядати пропозиція. Хочу. Це буде Париж, там, так-та-та. Так, я казала, я мрію, так. Так. Відправляються мені посилання на які обручки, які обручки мені подобаються. На всяку випадку. Тобто мені було дуже просто. Тобто, щоб Андрій знав, чому б ні? Щоб не помилися. Щоб не помилися. Ну, ти просто намагалась допомогти так, йому так, тим самим. Так. Та? Скільки тривали ці натяки? Почались, я не знаю, за декілька місяців до війни. Це було поступово, не те, що я там на нього тисла. Як Андрій реагував? Спокійно реагував, але нормально. Ці сльози на його очах. Це сльози щастя. Фактично, такого освідчення, як ми хотіли, не було. А яке було? Коли я відвіз дівчат за кордон, вони перейшли кордон уже. Вона мені написала, я вже сумую. Я написав, що також сумую. І написав, після війни вийдеш за мене заміж? Вона написала, так, там купу якихось крутих смайликів. Нехай ця війна йде там вслід за російським кораблем, я виходжу заміж. Ура, там щось таке було, здається. І ми отак, така була пропозиція. Ну, я розумію, що те, що запланувала Ліна, все одно потрібно зробити. Тому що в мене цих посилань, ти сам розумієш, цілі заметки в телефоні. Андрій, я згадую, коли я зробив пропозицію Христинці, сказала так, але ти маєш попросити дозволу батьків. І ми поїхали до батьків, і я запитав. Я б хотів, я освідчився Христині, попросити дозволу повести її під вінець. Чи, Алін, чи вже освідчився Андрій перед батьками, чи просив дозволу на весілля? Як це було? Чи знають, власне, батьки ваші? Батьки знають, вони чекали, мабуть, більш за мене. Тобто ти скинула їм скрін, вони побачили. Мама Аліни вже запитувала, що нам дарувати на весілля. Ще до того, як була пропозиція. Так. І батьки один одного наші не знайомі. Ну, я от кажу, це класна ідея. Поїхати, типу, прошу, дозволу, просили батько, просили мати. Да? Та, в тебе навіть вже текст, Андрій. Сватані. Да. Алін, що кажуть твої батьки про Андрія? До речі, вони дивилися проєкт «Холостячка»? Так, мама дивилася проєкт «Холостячка». Що вона казала про Андрія після проєкту? З обережністю відносилась, казала, ти в мене доросла, ти сама вирішуй. Угу. Але зараз пройшов вже час, і їм Андрій дуже подобається. Так. Вони люблять Андрія. А вони знайомі? Так, знайомі. Андрію, а як твої батьки ставляться до Аліни? Що кажуть? Аліна дуже подобається батькам. Все, гарна невістка, мала Ліночка.
Вона з мамою моєю спілкується більше, ніж я. Подруги? З сестрою моєю спілкується. Ну, нормально, вона вхожа в сім'ю, все в порядку. Ви знаєте, незважаючи на війну в Україні, більшість коментарів, коли бачать нашу сім'ю, мені пишуть, вам не вистачає дівчинки. Всім здається, що треба народжувати ще більше діточок. Щоправда, це потребує уваги. Чи мрієте ви про дітей і чи є в планах діти? Ми плануємо. І, ну, через там роки два. Ми зараз завели кота. Це репетиція. Як нам кажуть, це репетиція. Так, як звати? Муза. Коли весілля? Серпні. Серпні? 20-го, якого року? 20 серпня, да? Між Днем Незалежності і моїм днем народження ми вибрали. Та так, тобі день народження в липні. Переконаний, що це вже буде після перемоги. 100%. Як ви плануєте це весілля? У нас єдині розбіжності зараз в цьому – це саме в масштабі святкування. Аліна просто хоче розпис і потім сімейну вечерю десь в ресторані. А я думав навпаки, Алін, ти хочеш 300 чоловік, цей парк, весь телеканал із тебе. Ні, бачиш, навпаки, а я хочу ніби трохи додати в цей весільний атрибутик. Кинути букет, ну це ж потрібно. Хіба в мене не буде цього відео, де я дивлюсь такий задумчиво на вікно і вдягаюся. О, фотосесія, як ти тримаєш Алінку на долонці. Ну, я, звичайно, жартую, але, можливо, знаєш, доля весільної атрибутики може бути присутня. Є одна традиція в нашій програмі – бліц, так, з вашого дозволу. Коротке запитання. Отже, Льош, під час війни я вперше… Почав готувати сам. Було, так. Да. Сам готував? Хорошо було. Смачно? Так, да, так. Да. Найбільше жалкую, що не встиг до війни. Хотів поїхати в відпустку. Куди? В Іспанію, в Барселону. Дякую, Льош. Андрій. Так. Спочатку війни мені було найстрашніше, коли… Це 24 числа було. Ми їхали вночі на авто, прямо посеред лісу, я взагалі не розумів, куди їхати. Три слова, які найчастіше вживаєш тепер, це. Це. Ми запікаємо. Частіше став використовувати фразу «Слава Україні». Так. І Путін. Це можна зарахувати як три слова? Я думаю, так. Я був дуже радий поспілкуватися. Дякую вам за відвертість. Ви боретеся, ви допомагаєте, ви вже багато чого зробили. Чекаю на весілля. Чекаю на весілля. Дякую, що запросив. Слава Україні, слава ЗСУ. Героям слава. За перемогу.